За добу у Харківській області діагностовано 2016 випадків захворювання на ковід. На Харківщині одужало 594 хворих, а померло 14. Всього по області зареєстровано понад 285 тисяч захворілих на коронавірус. З них понад 243 тисячі пацієнтів одужали. Минулого дня було вакциновано 6315 осіб. Наразі повний курс щеплення отримали 50% населення Харкова та області. Додаткову дозу отримали понад 1700 харків'ян. Бустерну – майже 27 тисяч.